Раніше було повідомлення, що цей чоловік пропав безвісти. Повідомлення надійшло 18 лютого від родичів померлого. В ході огляду тіла видимих тілесних ушкоджень не було виявлено. В зв'язку з чим тіло було направлено для проведення судово-медичної експертизи для встановлення обставин причини смерті. За даним фактом, в рамках раніше порушеного кримінального провадження з приводу безвісті зникнення особи проводяться слідчі дії.